Вітаю, друзі! І з вами Юлія Красовська. Сьогодні поговоримо про неочікувані та багаточисельні погодні зміни на вівторок, 19 липня. Першою дивиною, яку підготувала для Дніпра природа, стане різке пониження атмосферного тиску. 737 мм ртутного стовпчика обґрунтовані тим, що у небосхилі протягом дня чатуватимуть мінливі дощові хмари. Увечері їх значно побільше, але найпотужніші зливи передбачаються на початку другої половини вівторка. По-друге, сильний змінний вітер до 14 метрів на секунду принесе до нашого міста таку бажану прохолоду. Порівняно із вихідними, стовпчики термометрів понизяться на 10 градусів. На вулицях знову 23 вночі, 26 вище нуля в день. А сутінкова пора ще більше нівелює спеку до 19 із плюсом. Гарно себе почувати за будь-якої погоди допоможе оброблена 6 ступенями очистки вода від торговельної марки «Водолій». Це чиста вода від чистого серця. Міста Дніпропетровщини дивуватимуть різноманіттям погодних умов. У Марганці та Нікополі пориви північно-західного вітру сягатимуть 15 метрів на секунду, а температура – 20-25 у першому та 19-24 тепла у другому регіоні. Атмосферний тиск у цій частині області у межах норми. Натомість у Кривому Розі та Жовтих водах найпотужніші вітри – до 17 метрів на секунду і низький атмосферний тиск. Однак до світанку та надвечір тут можна скласти парасольки. Опади очікуються від ранку до 16 години. Кривий Ріг протягом вівторка матиме незмінну температуру 21 вище нуля. Жовті води трохи відхиляться від постійності сусіда. Стовпчики термометрів коливатимуться від 21 до 22 із плюсом. Кам'янське, Новомосковське, Павлоград дивуватимуть вищими температурами. На півночі області – 22-23 уночі, 25-26 у день. Пориви змінного вітру сягатимуть 15, 14 і 13 метрів на секунду відповідно. Атмосферний тиск тут у межах норми. Як я й казала, розбіжності в погодних настроях по області доволі вагомі. Втім, для всіх регіонів буде одна спільна риса. Незалежно від денних коливань, увечері температура всюди впаде до 19-20 тепла. На тепер в мене все. Насолоджуйтесь послабленням спеки, але не забувайте вдома парасольки. До побачення, друзі, та до зустрічі на 9 каналі.